І до новин спорту. У Дніпрі кипіла вода. На Грибному каналі пройшов особистий чемпіонат України з веслування на байдарці і каное. Пам'яті В'ячеслава Сорокіна. На змагання приїхали кілька сотень спортсменів з різних областей. Ставки були високими. Веслувальники розіграли 4 останні місця до національної олімпійської збірної. Хто представлятиме нашу країну в Токіо, знає наш В'ячеслав Куліш. На воді фінал дистанції 200 метрів у жіночому каное. 23-річна представниця Полтавщини Людмила Лузан мчить вперед на крилах вітру, не помічаючи суперниць. На фініші вона на цілий корпус човна випереджає інших учасниць. Дівчина у піднесеному настрої. Каже, тут на змаганнях здійснила свою мрію. Завоювала ліцензію на участь в Олімпіаді в Токіо. Все чудово, лодка відкликається. Хід лодки також є, я відчуваю ідеально грибок і працюємо над цим кожен день, тому є результат, я дуже рада цьому. Зараз такий рік, Олімпіада на носу, от ми вже пройшли повністю всі етапи, відібралися, вже білет в наших руках, ми вже ногами, так сказати, в Токіо. А ось так долає чоловічу спринтерську дистанцію Олег Кухарик. На змаганнях досвідчений полтавчанин переміг в 3 дисциплінах на байдарці – 200 метрів в одиночці та 500 метрів в екіпажах двійка і четвірка. Втім, спортсмен так і не отримав олімпійську ліцензію. Тепер, каже, готується до іншого турніру – чемпіонату Європи. 7 метрів, і там сьогодні ти на полносіка впереді, завтра твій суперник на полносіка впереді. Це, во-первых, фортуна, ну, і удача, везіння теж повинні присутствувати. Ну і в цілому я зібрався, постарався і виграв всі дистанції, на які розраховував. З початку року українські веслувальники брали участь у ліцензійних стартах, аби потрапити на Олімпіаду. За результатами змагань право представляти нашу державу в Токіо вибороли 10 спортсменів. 4 з них визначили у Дніпрі на особистому чемпіонаті України з веслування на байдарці та каное. Каное двойка вчора виграв Алтухов Янчук. У нас Алтухов також йде одиночку 1000 метрів і двойку 1000 метрів. Лузан Людмила і Четверикова Настя, вони йдуть двойку каное 500 метрів жінка, і також вони можуть йти одиночки ще 200 метрів, це олімпійські дистанції. Наступним випробуванням для українських веслувальників стане чемпіонат Європи. На цьому європейському форумі тренери збірної ще раз переконаються у конкурентоздатності наших спортсменів. Це у нас, як говориться, буде ступенька для того, щоб опробувати екіпажі і состояние команди на теперішній момент. І у нас ще залишається 2 місяці, навіть більше 2 місяців до старту Олімпійських ігор. Чемпіонат Європи пройде з 3 по 6 червня у польському місті Познань. Це буде останній офіційний старт для спортсменів напередодні Олімпійських ігор у Токіо. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».